гарному вінку або з гарним настроєм. Такий дрес-код до міського пляжу. Тут відзначають Іванів день. Ця дівчина прийшла до Ворскли з мамою та молодшим братиком. Віночок сплела по дорозі із польових квітів. У нас є декілька малюнків вінкових, які повинні бути в купальському вінкові. Такі ромашки також. Якщо пощастить, ще й виграє подарунок за найкращу польову плетеницю, коли конкуренти не стануть на заваді. Нема ні віку обмежень, тільки чоловіків не беремо віночки. Є тут розваги і для дітей. Мильні бульбашки. Я дую пузирі. А покажи, як це робити. Козацькі бої. Та аквагрим. Для поціновувачів екстремальних розваг – майстер-клас від ковалів. Я задаю темп, а вони працюють. І тим більше діти дуже по-різному реагують. Хтось боязливо, хтось доволі впевнено працює. Дівчата, хлопці, різниці немає. Не тільки весело, а й корисно. За участь у цих конкурсах діти та дорослі отримують флаєри з порядковим номером. А це шанс на перемогу в лотереї. Презенти на будь-який смак – від велобайків до туристичних наборів. На пляжі декілька тисяч людей. І якщо порівняти з минулим роком, то я дивлюся, людей не менше. Мабуть, все-таки приємно те, що люди спілкуються між собою. Це стає традицією і це стає, мабуть, певним оберігом для всієї територіальної громади. Розважають та частують. Для дітей – попкорн та морозиво, для дорослих – каша та квас. Кухарі запевняють, готували з любов'ю. Із пшона. А що до кашки? Огірочок малосольний, хлібчик. Діти чекають на пінну дискотеку, а дорослі затримали дихання в очікуванні розіграшу від міського голови. Так, номер 105! Серед переможців Ірина. Дівчинка отримала особливий презент від Олександра Мамая – велобайк. Каже, подарунок корисний, бо кататися вміє. Ми участвували у різних конкурсах і нам дали білет. І цей білет став виграшним. Купальське гуляння закінчилось запалюванням головного атрибута свята – вогнища. Десерт – святковий салют.